Руслан Осипенко, дипломат та експерт міжнародник, з нами на зв'язку. Руслане, вітаємо. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Руслане, розпочнемо з того, що Фінляндія планує дозволити розміщення військових Сполучених Штатів Америки в своїй країні на довгостроковій основі. Власне, наскільки це рішення може бути швидким? Ставлю запитання саме таким чином, адже ймовірно, що так і відбудеться, але питання коли. І окремо будемо, звичайно, говорити про реакцію Російської Федерації, але давайте спочатку щодо можливостей Сполучених Штатів розгорнути там свій контингент швидко, і щодо так само бажання безпосередньо Фінляндії. Про її статус взагалі впродовж багатьох десятиліть ми прекрасно розуміємо. Прошу. Ми бачили рішення, які нові прийняті були НАТО на Вільнюсному саміті, це створення трьох регіональних командувань, в тому числі і північ. Я думаю, що в рамках розгортання цього командування будуть розгорнуті і відповідні сили і засоби, в тому числі і у Фінляндії. Рішення ці вже прийняті, це фактично наповнення тих рішень, які були прийняті раніше. Я думаю, що оперативно можуть це зробити, але все буде залежати від геополітичної ситуації, яка буде складатися. Якщо Росія буде провокувати там Польщу, Балтійські країни, контингент з'явиться скоріше. Якщо буде тихо на цьому напрямку, ну будуть спокійно розгортати там за планом. Пане Руслане, ми чули відповідь на ось це від Міноборони РФ, від безпосередньо самого Шойгу. Цитую, що на західному північно-західному стратегічних напрямках загрози військовій безпеці Російської Федерації зросли в рази. Серйозним фактором, який дестабілізує, є вступ у НАТО Фінляндії і в перспективі Швеції. Вони про це говорять, і ми пам'ятаємо раніше, що Росія не бажала розширення НАТО, але так стається з кожним місяцем, з кожним, не знаю, таким тривалим періодом загрози для них зростає все більше. Ну, умовно кажучи, загрози, як вони називають. Тому як, чи зможе ось цей кордон з РФ, ми ставимо сьогодні запитання до наших глядачів, чи може стати кордон з РФ із Фінляндією новою точкою конфлікту? Тобто, коли вже можуть розміститися американські військові, про які ми згадав мій колега Владислав, ну і далі вже розміщення певних баз, про які теж ми згадували. Ну, концепт НАТО змінився не дарма, тому що натівські керівники побачили, що Росія змінила підходи взагалі і зламала систему безпеки в Європі. Вона зламала те, що давало мир на протязі там десятків років. І відповідні рішення були прийняті в НАТО. І тепер НАТО рухається у відповідності до своїх рішень. Так, небезпека буде від півночі до півдня, тому що подивіться провокації, які творить Білорусь, і подивіться, що відбувається в Чорному морі. А це від, от якщо провести лінію від півночі. Так, ну, напевно, пан Руслан мав на увазі, якщо з півночі на південь провести лінію, то це, вочевидь, з тої ж таки Фінляндії до тої ж таки Туреччини. І тут цікаво ось почути розлогіше його думку щодо того, як буде реагувати НАТО на ці провокації, про які згадував пан Руслан. Ну, одна з швидкостей, одна з можливостей реакції, так, це якомога швидше розміщення контингенту саме натівського і безпосередньо Сполучених Штатів у Фінляндії, а ось якими можуть бути наслідки, а точніше реакції вже на якісь провокації, скажімо, стосовно Польщі або Литви, Латвії, Естонії, ну, зуб на ці країни імперська Росія ще має досить таки давно. Пане Руслане, прошу, будь ласка, продовжити свою думку стосовно того, що якщо провести лінію з півночі на південь, про що саме хотіли сказати? Так, якщо провести лінію з півночі на південь, ми побачимо, що провокації є, починаючи з північної точки і до самого Чорного моря. Тобто Росія просто змінила підходи, вона виступає таким провокатором, і тому НАТО очікує таких провокацій від півночі до півдня. Ми бачимо вихід зернової угоди і блокування торгівельних шляхів в басейні Чорного моря, ми бачимо бажання там сходити якісь непонятні там збройні сили на Жешув, погрози взяти там Сувальський коридор. А саме головне, НАТО розуміє, що Росія не зупиниться, поки її не зупинять.
Тому були змінені підходи. Якщо раніше в концепції НАТО можливо було там здача якихось територій, а потім повернення їх, відвоювання, то зараз не допускається навіть цього. Тобто будуть зупиняти російські війська і агресію російську на кордонах НАТО. І це говорить про багато чого. І ми побачимо не тільки переміщення особового складу, ми побачимо переміщення туди і створення і військових баз, і засобів НАТО, і багато чого. Тому що Росія випала з нормального діалогу і не є вже країною нормальною для як співрозмовник. Тобто вона, користуючись тим, що в неї є найбільший арсенал ядерної зброї, вона попрала міжнародне право і творить те, що забажає. Тому, відповідно, на це буде реакція і НАТО. Тому готуємося до цих провокацій, і НАТО, і Україна, відповідно, будуть реагувати на це. Руслане, давайте змоделюємо ось бодай одну-дві провокації, які можливі, і знову ж таки, які можливі реакції НАТО. Тобто, про що саме йдеться? От коли ми чуємо, коли наші глядачі чують провокації, які сценарії можна уявити собі? Один сценарій, почнемо з півдня. Один сценарій – це формування такого важелю тиску, як вважає Росія, через формування голоду чи підвищення цін на міжнародних біржах на продовольство. Вони зрозуміли, що це виявляється дуже ефективною зброєю проти політичних, взагалі проти політиків Заходу і стабільності в країнах західних, тому що це провокує хвилю інфляції, це провокує нестабільність, а значить загрожує політичній владі цих керівників. Вони також можуть спровокувати голод в Африці, а це міграційні потоки, які накриють повністю європейців, які стоять у нас за спиною і допомагають Україні. Вони змушені будуть переорієнтувати ресурси на те, щоб зупинити ці міграційні хвилі або утримувати тих мігрантів, які вже прибудуть до європейських країн. Далі момент північ. Якщо ми подивимося північні точки, то Росія розуміє, що вона втратила Балтійське море, воно стало внутрішнім озером НАТО фактично. І для того, щоб створити важіль тиску, були переміщені вагнерівці в Білорусь, які, в принципі, своєю присутністю вони тиснуть на Польщу і на Балтійські країни. Там було заявлено, що вони хотіли б там пробити Сувальський коридор для того, щоб з'єднати Калінінградську область з Росією, тому що їм ускладнили перевезення там вантажів в Балтикою, або просто прогулятися в ЖЕШ, або провокації роблять на кордон. Тому ми бачимо, що Росія також створює такий певний важель тиску, але тут трошки інше. Тут вони хочуть втягнути, з моєї точки зору, НАТО у війну для того, щоб сісти, домовлятися за стіл перемовин. Це пропозиція для того, щоб торгуватися, тому що ніхто не хоче ядерної війни. Створивши провокацію, начебто чужими руками, там армію Вагнера, потім посадити Захід і домовлятися про розподіл сфер впливу в Європі. Пане Руслане, якраз таки дуже хороша думка, яку висловив політичний консультант і військовослужбовець Олександр Антонюк. Ми за нашою розмовою прекрасно розуміємо, що Росія має досвід у впровадженні гібридних воєнних компаній, а зараз цитата від пана Антонюка, що зараз йде перший етап випробування НАТО на міцність з боку Російської Федерації, відповідно. Наскільки Альянс готовий своєчасно та в політичному контексті єдино реагувати на загрози від терористичного режиму Росії? Як тільки у них будуть підозри у Росії, що НАТО – це бутафорна організація, то вони можуть створити не лише провокації на кордоні Литви та Польщі, невеликі, які ми спостерігали, але і застосувати агресивні дії. Але щодо реакції самих європейських країн, ми пам'ятаємо, що і білоруські гелікоптери, точніше гелікоптери з території Республіки Білорусь, залітали у повітряний простір Польщі, нічого не відбулося, їх не збили. Далі теж якісь невеличкі провокації і реакції немає, тому Росія все далі і далі розуміє, що НАТО обирає таку позицію не те, щоб стримування, а не реакції на це.
Росіяни що зрозуміли? Коли Україні не дали перспективу вступу в НАТО, росіяни розглядали це перше як слабкість, а друге як пропозицію для подальшого торгу з ними. І тому почалися оці провокації, переміщення Вагнера там у Білорусі і провокації всілякого роду. Тобто Росія зрозуміла, що треба тиснути на НАТО для того, щоб отримувати якісь дивіденди в діалозі з цими країнами. Але вони помилилися. Помилилися, тому що Польща, спираючись на свій історичний досвід, коли вона була там з 1772 року поділена 5 разів тою самою Російською імперією там і поглинута в деякі часи, вони розуміють, що треба як спілкуватися взагалі з Росією. Тому НАТО у своїй особі так, це бюрократична організація, і вони не хотіли б втягнутися в ядерне протистояння. Але вони не врахували також і реакції Польщі. Польща, повірте мені, якщо буде прецедент другий раз там зальоту вертольотів чи літаків, Польща буде збивати їх, незважаючи на рішення там в штабах НАТО. Буде прийнято воно, не буде прийнято, Польща дасть відсіч. Тому я не думаю, що росіянам варто перевіряти на міцність НАТО. Вони це роблять, так, я погоджуюсь. Вони шукають слабке місце взагалі. Хто виявиться слабкою ланкою, щоб потім розширювати оцю тріщину, так би мовити, і йти далі покроково. Тому що ми всі чули, коли в грудні 21-го року заступник міністра закордонних справ Росії, один з заступників, сказав, щоб НАТО йшло за лінію 97-го року. А це означає, що Росія розглядає країни Центральної і Східної Європи, які є вже членами НАТО, зоною своєї впливу. І вони хотіли б посунути якраз оцю зону впливу, розширити на країни, в тому числі Центральної і Східної Європи. Тому вони в цьому напрямку і будуть діяти, відповідно. Пане Руслане, що стосується відповіді НАТО на будь-яку з провокацій, якою, знову ж повторюсь, вона може бути? Ви окреслили, які саме провокації, а яка відповідь може бути? І давайте згадаємо прецедент з літаком, який збила Туреччина. Так? А що Росія зробила? І давайте навіть радше, у нас не так багато часу, на жаль, залишається. Росія ж розуміє, це я хочу відреагувати на вашу тезу, Росія розуміє, що вона апріорі програє, якщо вона вступить в війну з НАТО. Так? Тобто ключове просто розпочати це, розуміючи від самого початку, що приречені на провал? Так, вони створюють Карибську кризу 2.0. Для них не важливо там перемога, щось захопити чи пробити там Сувальський коридор. Це створити таку кризу, яка торкнеться національних інтересів не тільки європейців, а й Сполучених Штатів Америки. Тобто глобальне протистояння. От тоді перелякати, скажімо так, Захід для того, щоб посадити його за стіл перемовин. Ось головне завдання. Не виграти щось, а настільки злякати Захід, щоб він сів за стіл перемовин. Пане Руслане, дякуємо вам за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Дякуємо за вашу думку. Будемо раді ще вас бачити. Руслан Осипенко, дипломат та експерт-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.